Кожен з нас робить все, щоб наблизити нашу перемогу. Внесок транспортників важко переоцінити. Тож 24 червня Білоцерківський міський голова нагородив нагрудними знаками відзнака міського голови водіїв автобусних маршрутів міста, які брали участь у евакуації мирних жителів із тимчасово окупованих територій. Я можу щастю сказати, що ви виконали свій обов'язок, який був на вас покладений. Я знаю, що ви виїздили і на нуль, і на ту сторону. Тисячі людей, які, дякуючи вам, змогли евакуюватись з півночі Київської області. І від їх імені я хочу вас подякувати, тому що вони сьогодні живі.